Весна Івасюка. У Львові відзначили 70-ту річницю з дня народження відомого композитора, співака, поета та героя України Володимира Івасюка. Ділові жінки культурної столиці поговорили про його творчість і життя. Більше про це у нашому сюжеті. Я, хоча не народилася на Західній Україні, але виховувалася, 15 років прожила на Західній Україні. З дитинства займалася співами. Була лауреатом міжнародних всеукраїнських конкурсів, і його пісні «У долі своя весна» і «Червонорота» вона були в мене просто в репертуарі. Я виховалась на піснях. Володимир Івасюк був не лише співаком, але й грав на багатьох музичних інструментах. Був неординарним живописцем, а також професійним медиком. Видатна і водночас дуже проста людина. Так описують Івасюка близькі йому люди. Батьки Олександри особисто знали співака і неодноразово виступали з ним на одній сцені. Звичайно ж, вони розповідали доньці про це надзвичайне знайомство, яке дуже вплинуло і на них, а згодом і на життя Олександри. Він був надзвичайно красивою, надзвичайно відвертою людиною, його душа співала, він навколо себе збирав таких ж однодумців. І ми знаємо, що до сьогоднішнього дня дуже мало інформації відкрито про цю людину. Але відомо без сумніву те, що він усім серцем любив Україну. Час, коли українське десь загубилось, а воно є, бо це є наша земля. І десь в глибинах наших душ ми знаємо, що ми українці, і нам не вистачає того, хто би міг нам включати нашу автентичність, нашу любов до рідної землі. На зустрічі, яку влаштувала львівська громадська організація «Ділові жінки України», а вже ж не обійшлося і без пісень. Під звуки фортепіано та скрипки виконали і легендарну «Червону руту». З роками інтерес до цих пісень просто не стихає. Ви знаєте, я думаю, що зараз, от в час такої невизначеності, дуже важливо зануритись в глибину цих пісень, цієї творчості і пам'ятати про саме важливе, про нашу українську землю, про нашу українську пісню і про нашу українську мову. Одну з пісень він написав для своєї одногрупниці Марії, з якою навчався у медичному університеті. Він був нею захоплений, вона про це не знала. І лише після 10 років смерті Володимира батько подарував цій Марії збірник пісень свого сина. І вона побачила цю пісню. І вона зрозуміла, що скільки її почуття плекав до цієї Марії Володя Івасюк. Співака знайшли повішеним у Брюховицькому лісі неподалік Львова у 1979 році. Офіційна версія – самогубство, проте існує також думка, що його вбили. Справа довгий час була закритою, але у 2014 році її відновили. Розслідування обставин смерті Володимира Івасюка триває і досі. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут».